Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Вночі у Дніпрі знову засніжило. На боротьбу з негодою вийшло кілька десятків спеціальної техніки. Одні машини посипали дороги спеціальною сумішю, інші вивозили сніг. Розчищали від снігу і тротуари. У той же час комунальні служби працювали над відновленням у місті зовнішнього освітлення та прибирали повалені дерева. У міськраді, кажуть, зараз працюють у посиленому режимі до повної ліквідації наслідків негоди. На сьогодні синоптики знову оголосили попередження про погіршення погодних умов. У Дніпрі та області мокрий сніг, очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду. Через погіршення погодних умов рятувальники області працюють у стані підвищеної готовності. Протягом останньої доби зі снігового полону звільнили 9 автомобілів. Серед них були і такі, що з'їхали на узбіччя. Наразі усі дороги області проїзні, запевняють ДСНСники. На лінії 101 та 112 Дніпра надійшло майже 2000 викликів. Хотів би, користуючись нагодою, звернутися ще раз до учасників дорожнього руху, особливо до автомобілістів, які планують поїздки в такий період, все ж таки зважати на ті погодні умови, на прогнози, оскільки в більшості випадків, коли ми виїжджали, то основною причиною, на нашу думку, це є технічний стан транспортних засобів. Тобто водії або не передягли зимову резину, або та резина, яка в них є, має значне знесення, фактично протектора немає. Витягли автівку з кювету. У Криниченському районі поблизу села Українка вантажний автомобіль злетів з дороги та перекинувся. Рятувальники, які прибули на місце пригоди, надали допомогу водієві. За допомогою тросу автівку витягнули з кювету та поставили на колеса. Ще одна автівка через негоду застрягла. На автотрасі Знам'янка-Луганське-Зварине поблизу села Світлогірське вантажівка застрягла та перекрила дорогу. Визволяти фуру прибув черговий караул 65-ї державної пожежно-рятувальної частини. Машину дістали за допомогою буксирувального тросу. Впала у воду і загинула. Смертельне ДТП сталося у Верхньодніпровському поблизу річки Самоткань. Автомобіль «Рено» під час слідування по вузькому містку пірнув у воду. Загинула 19-річна пасажирка. 50-річний водій залишився живий. Його дістали за допомогою рятувального кола та мотузки та ушпиталили. Амфетамін. Поліція Павлограда затримала 29-річну жінку, яка займалася незаконною діяльністю. Під час обшуку її автівки оперативники вилучили 53 пакети з амфетаміном, 55 тисяч гривень, 900 доларів та ваги. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Оперативники Дніпра викрили злочинну групу, яка займалася збутом марихуани. Злочинці налагодили поставки до Дніпра з Нікопольського району. Організатор мережі – 28-річний дніпрянин. Інші члени групи розподілили між собою ролі збувальників, фасувальників, закладників. Під час обшуку правоохоронці вилучили майже 1,5 кілограма наркотичного засобу, понад 200 тисяч гривень, банківські картки, телефони та речові докази. Відкрито кримінальне провадження. Шести членам групи вручені повідомлення про підозру. За що їм загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 60 років з конфіскацією майна. На теперішній час обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. В області захворюваність на грип та ГРВІ перевищила епідпоріг у 1,5 рази. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. За останній тиждень захворюваність зросла ще на 11%. До лікарів звернулося майже 30 тисяч людей. Більшість із них – діти. У понад 500 шкіл регіону триває карантин. Найвищий рівень захворюваності на грип та ГРВІ у Дніпрі, Марганці, Новомосковському, Покрові, 1 травень. Фахівці наголошують, грип небезпечний ускладненнями, тому не слід займатися самолікуванням і при перших ознаках хвороби одразу звертатися до сімейного лікаря.
Право безплатного проїзду захиснику України. У Дніпрі військовому відмовили у безоплатному проїзді у маршрутці. Скандальне відео поширилося інтернетом та спричинило обурення атовців. Захисники вирішили нагадати дніпровським водіям про гарні манери і влаштували акцію протесту. Як це було? Далі у сюжеті. Водій 136-ї маршрутки відмовив учаснику бойових дій у праві на безкоштовний проїзд. Відео конфлікту зафільмували пасажири. Військовослужбовець з позивним «Рембо» також має право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Однак, каже, не їздить задарма принципово. Та коли побачив у соцмережі відео, де утискають права побратима, не витримав. Вийшов на акцію протесту. Ну, це дно. Якщо ми настільки будемо не поважати бійців, які боронять цю Україну, які завдяки яким той же водій зараз сидить не десь в підвалі під обстрілами, а спокійно вдома відпочиває у себе на кухні і дозволяє собі зневажати бійців, то ми будемо заставляти їх поважати закони, поважати побратимів, які участвували в бойових діях за незалежність України. На акцію протесту зібралися зо 30 військових. Вирішив не стояти осторонь і нагадати водіям про гарні манери і атовець Андрій Летюк. У нас є таке розуміння один за всіх і всі за одного. Це наш побратим. Тобто і сьогодні зібралися представники різних військових підрозділів: Азов, УДА, там 25-ка і інші ось. Самого водія нахаби на місці не було. Від комендарів відмовився і його колега Владислав. Ну так, у вас така акція, що я зроблю? Зараз на підприємстві, де працює водій нахаба, триває службова перевірка. Він відсторонений від роботи, кажуть у профспілці автомобілістів і перевізників. За результатами перевірки водію маршрутки або винесуть сувору догану, або звільнять. Ми зараз шукатимемо свідків, шукатимемо власне оцього ветерана, учасника бойових дій, з яким відбувся власне конфлікт, цю жіночку, яка теж приймала участь у цьому конфлікті, і будемо об'єктивно встановлювати всі обставини. Такі суперечки атовців і водіїв не поодинокі. Майже аналогічна ситуація мала місце і в Нікополі. Нічого, ми щось плутаємо, так? Як відомо, держава гарантує атовцям низку пільг, серед них і безкоштовний проїзд у транспорті. Для цього при собі треба обов'язково мати посвідчення учасника бойових дій. Кристина Малікова, Альона Вєтрова, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовний проїзд для учнів та студентів запровадили у Кам'янському. Щоправда, тільки на одному маршруті і тільки у будні. Таке рішення наприкінці минулого року ухвалив виконком міської ради на прохання містян. Як працює новація – далі в сюжеті. З лівого берега на правий і навпаки тепер можна їздити безкоштовно, але тільки на 14-му маршруті і тільки якщо ви школяр або студент. Таке рішення ухвалили у Кам'янському міськвиконкомі. Про це попросили міського голову на особистому прийомі кам'янчани. Вони не заробляють грошей, а у батьків теж грошей, обмаль дуже. 7 гривень, двоє дітей, 210 гривень, на двоїх 420 вже. Лучше діти скушають що-небудь на ці гроші, я думаю. Зараз не настільки батьки багаті, щоб платити такі гроші за проїзд дітям в школу. Школьникам дуже потрібна така підтримка від міської влади. Новація запрацювала у Кам'янському з 1 січня. Комунальний транспорт безкоштовно перевозить учнів шкіл і професійно-технічних закладів та студентів денної форми навчання вишів різного рівня акредитації. Послугою можна скористатися щодня, окрім чергових та святкових вихідних, а також канікул. 18 декабря было принято решение исполкова номер 451. Этим решением дается право бесплатного проезда ученикам средних школ, профессионально-технических училищ и высших учебных заведений. Это будет осуществляться при предъявлении ученического билета либо студенческого. Поїздки будуть осуществлятися безплатно з 7 утра до 19 вечора. Отримати учнівський чи студентський квиток, який надає право безкоштовної поїздки, можна у своєму навчальному закладі. Програми безкоштовного проїзду, такі як у Кам'янському, існують сьогодні лише в декількох містах України. Серед них Київ, Львів, Кривий Ріг та Запоріжжя. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритими і нехай щастить!